1 квітня в Україні стартує призовна кампанія. На строкову службу цієї весни залучать рекордні 18 тисяч юнаків. 9 тисяч поповнять лави Збройних сил. Понад 5 тисяч підуть до Нацгвардії. Решта – в прикордонну службу. Найбільше строковиків очікують з Дніпропетровщини – майже 2 тисячі. Найменше призовуть з Луганської, Закарпатської та Тернопільської областей.